11 вересня віряни вшановують усіхновення Іоанна Предтечі. Цього дня пророку відрубали голову за бажанням доньки нечистивої Іродіади Соломеї. Та підкорила танцем царя Ірода і її примху виконали. День усіхновення характерний заборонами. Триває суворий піст, не можна їсти м'ясо, рибу, яйця та молочні продукти. Не слід вживати і круглі та червоні плоди з блюда. Табу і на користування ножем, святкові гуляння та вживання алкоголю. Краще ж ввечері відвідати священну літургію.